Президент України Володимир Зеленський говорить, що є один шлях. Росію можна просто примусити до миру, бо інакше вони не хочуть миру, тому що змусити Росію до миру як єдиного агресора у цій війні, єдиного порушника статуту ООН, можна тільки силою. Попри те, що дехто у світі ще хоче спілкуватися, зустрічатися з Путіним, про них пізніше поговоримо. Що вони можуть почути доцільно і риторично, при цьому питає Зеленський, що він буцімто не правий, а найголовніше, каже, діяти. Діяти разом у єдності відповідно до статуту ООН, згадати, що він таки має бути функціональним. І другий саміт миру, на нього теж покладає сподівання український гарант. Давайте послухаємо, що ж він сказав, виступаючи на Генасамблеї ООН перед нашими друзями і противниками, і повернемось. Єдність завжди працює на користь миру. Нам потрібно підготувати другий саміт миру, щоб покласти край війні. Всім разом. Я запрошую всіх вас приєднатися до нас у цьому процесі. Усіх, хто поважає статут ООН. Ми запрошуємо Китай, ми запрошуємо Бразилію, я вже запросив Індію. Ми працюємо з країнами Африки, з усією Латинською Америкою, Близьким Сходом, Центральною Азією, Європою, Тихоокеанським регіоном, Північною Америкою. Усі однаково важливі для миру, без винятків. Так само, як статут ООН має працювати без винятків. Це процес, який приведе нас до миру – справедливого, справжнього і довготривалого. От, пане Валерію, змусити силою, ми теж про це і сьогодні згадали, щоразу згадуємо, бити і гатити по Росії, а на другий саміт миру Росія не їде. Про це казала Захарова ще кілька днів тому, неодноразово, ще після першого саміту миру, який був в червні, казав і Лаврові, не тільки, що їх ними там і пахнуть не буде. А відтак, а як оце можна поєднати все-таки, примусити до миру силою і потім бачити якихось представників на саміті миру від країни-агресорки? Мені це в голові не вкладається. Я і під час першого саміту миру питала президента України Володимира Зеленського, як це має виглядати. Тоді він казав, що передадуть Росії план, от будуть передавати ті, хто з нею спілкуються. Але нічого ж не змінилося, по суті, навіть якщо в листопаді буде саміт миру, попередньо планується другий за нашою формулою миру. Росія не хоче справедливого миру відповідно до статуту ООН. Ну, звісно, про мир, у них справедливість своя, інша. Тут можна довго говорити про руський мир, так? Які вони просувають і будуть просувати, і робили це раніше, і надалі Росія залишатиметься саме такою. І це складне питання, воно, скажімо так, базове, від якого треба відштовхуватися, як саме стримувати подальшу російську агресію. Але стосовно заяви Захарової, про яку ви згадали, я не брав би її так особливо до уваги, звісно, на неї варто звернути там якийсь момент, так, але справа в тому, що буквально вчора рот Путіна Пісков сказав, що вони будуть готові обговорювати і там виказувати якісь свої думки стосовно плану мирного або плану перемоги, як Зеленський його називає, який зараз представляється ним у Сполучених Штатах Америки, після того, як він буде офіційно опублікований. Тобто Кремль слідкує за риторикою, яка зараз є на світовій арені, він, звісно, формує свою візію. І все ж таки треба визнати, що Росія буде в певний момент зацікавлена у переговорах з Україною. Єдине, що ми маємо розуміти, я не маю сумніву, що глядачі розуміють, Росія прагне своїх умов, ми прагнемо своїх умов. Але зрозуміло, що на даному етапі чути чогось іншого від Росії, від України ми не повинні і ми не почуємо. Але всі розуміємо, що десь ці всі історії будуть знаходитися посередині. В будь-якому випадку Росія вимушена буде піти на компроміс, але якщо ми, звісно, силовий спосіб заставимо їх до примусимо їх до цього. Тут питання не лише в наданні нам можливості бити далекобійною зброєю по території Росії, хоча це дуже важливо, тому що зменшення військової спроможності Росії це якраз і є цей силовий тиск. Але в тому числі це і робота наших партнерів із Росією і з країнами, які допомагають Росії. Я маю на увазі зараз заяву, згадану мною Ентоні Блінкена, очільника Держдепу США, на Радбезі ООН, який сказав, що Росію можна примусити до миру не лише військовою зброєю, а й в тому числі послабленням економічних зв'язків Північної Кореї, Ірану, і в тому числі він згадав і про Китай. Тобто Китай, як постійний член Радбезу ООН, також почув закид на свою адресу, що він допомагає Росії підтримувати свої військові спроможності. І це дуже велика проблема на сьогоднішній день, яка не менша, аніж відсутність дозволу бити по території Росії західною зброєю.
Бо ну, буквально, от, знову ж таки, звернуся до вчорашнього нашого з вами спілкування, ми говорили про економічні спроможності Росії, і важливо, щоб ми розуміли, якщо Росія торгує, да, наприклад, тією самою Індією, Китаєм і усім світом нафтою, отримує шалені прибутки, ну, то треба зробити так, щоб вони ці гроші складали на купку, не могли витратити на військові цілі. Тому що якщо вони за ці гроші будуть купувати компоненти для виготовлення ракет і снарядів, ну вибачте, про яке припинення війни ми ведемо мову. Ми стільки завгодно можемо бити по території Росії, але це не допоможе, тому що вони будуть працювати з конвейера. Для путінського режиму сьогодні війна – це засіб збереження, метод збереження, спосіб збереження у владі. Захарова, власне, про це й говорить. Ну, про ні про які там перемовини зараз мова не йтиме, тому що ні про яку участь самі ті міру. Але це все маячня. Правда в тому, що через треті країни контакти відбуваються з Росією. І по трьох питаннях, які обговорилися на швейцарському саміті миру, були досягнуті вже певні домовленості з третіми країнами, країнами-посередниками. Це стосується гуманітарних питань, енергетичного сектору і також інших. Там і третій пункт, зараз так швидко вам не скажу. То такі, звісно, що контакти відбуваються, але не напряму, і про це говорив Зеленський, потім ви прогадуєте, цей скандал був у ЗМІ з появою на Інтерфаксі повідомлення, що там ми ведемо перемовини з Росією, потім цю новину прибрали. Ну, цікава історія відбувалася, але це все засвідчує в будь-якому випадку, що Росія контактує, Росія прагне контактів. Ми створюємо їй проблеми. Я ось це маю зараз на увазі. Ми їх примушуємо дійсно до діалогу на наших умовах. І такий діалог буде. Але подібними заявами просто-напросто Захарова зараз ну, піднімає вагу цього питання і показує, що ну, Росію, з Росією треба рахуватися, ніяких там умовностей буде, бути не може. Задаємо заяву за підсумками саміту країн БРІКС, де були радники цих країн у Санкт-Петербурзі. Секретар Радбез Російської Федерації Сергій Шою говорив про підтримку китайсько-бразильського мирного плану. Хоча ще раз нагадую, що він сказав, він передбачає замороження війни по лінії фронту. Але лінія фронту, вона проходить і на території Росії. А він конкретно говорив, що так, ми підтримуємо цей китайсько-бразильський план, який зараз активно просувають у Організації Об'єднаних Націй на полях цього саміту. І там є бажання у президента Бразилії, щоб його підписали 20 країн. І Китай сьогодні закликає, в тому числі і Росію, наприклад, утриматися від ударів по атомних об'єктах в Україні, про що напередодні говорив Зеленський. Тобто цей діалог триває. Тому заяви Захарова про те, що там ми не будемо, ми не робимо, це все ну, від лукавого. Ну і знову ж таки, багато зараз на полях саміту звучить тез про те, що Путін просто бреше. Він ніколи не говорить правду. І це говорять високопосадовці багатьох країн в голос. Цього вже не бояться робити. Звісно, це нам не допомагає дуже сильно у війні проти Росії. Але менше з тим змінює дискусію, і я сподіваюся, що позитивні зрушення точно будуть.